Рибоком і Олександром Січом. Тобто цей законопроект є на сайті, і я просто я не маю зараз під руками його і не можу конкретизувати. Тобто, розумієте, у нас кожен законопроект пишеться фахівцями в тій галузі. І розумієте, коли говорити десь за... Чи мені за освіту? За освіту. Це трохи. Тобто я в загальних рисах можу говорити. Я можу говорити про викладання української мови. Я можу говорити за ті ж самі, наприклад, за те, щоб залишилася тестова система. Тому що це як ніяк, але все ж таки це зменшення корупції і при вступі в вищі навчальні заклади, і власне повідомлення про навчання. До чого хочуть повернути, той самий табачний міністр хоче повернути здачу іспитів усно. Ну прекрасно розуміє. Всі знають, що від того випливає. Це є пряма корупція, це є збори, це є хабарі. І, бо знаєте, ну як можна сказати так, якщо ти відповів на, скажімо так, на 80 питань зі 100, значить у тебе там 80 балів. Так? А тут може шклянка напівповна або шклянка напівпорожня. А це в залежності від певних внесків, знаєте, студента. Відповідно, ми виступаємо проти. Тобто це основні такі захисти. Щодо, наприклад, знову таки навчання в вищих навчальних закладах, ну, має відбувати виключно українською мовою. Це є нормально. Так само, як голосування, наприклад, персональне голосування в Верховній Раді. До речі, от знаєте, питаєте, ну а що от змінилося? Я думаю, що ви так само зауважили, що дуже багато змінилося в Верховній Раді. По-перше, сама Верховна Рада змінилася тим, що, знаєте, коли в попередньому скликанні просто нахабно, відкрито, так от там ті піаністи бігали, голосували, то зараз вже, знаєте, навіть якщо не вчуто, десь газетками прикриваються, як ми сказали, це підгазетне рукоблудство тим представників партії регіонів. Тобто вже десь якийсь, знаєте, острах є. Врешті-решт, на тих голосуваннях по звільненню і тих міністрів, і по призначенню того ж самого Арбузова, вірніше звільнення Арбуза і призначенню Соркіна, голови Нацбанку показав, що немає у них тої більшості, якою мобілізувалися. Пригадуйте, зразу десь після виборів заявляли, що в них є вже 223 депутата, більше 3 вони там закуповують, ще щось. Нема в них більшості. Немає більшості, і відповідно, знаєте, коли пів фракції десь там на Канарах чи Мальдівах відпочиває, а тут треба голосувати, і вони там в шоці, давай терміново чартерні рейси замовляють, щоб привезти на костелях звозити. Замилися, там бачили, прибіг. І столичі, пана добре, не поворот не писався. Але що це означає? Ми все ж таки йдемо тими маленькими кроками, але до